І вже готовий до ефіру сюжет про те, як зустрічали в аеропорту Бориспіль наших колишніх полонених, про обмін, якого чекали кілька років. Давайте подивимося просто зараз. Біля військового майданчика аеропорту Бориспіль з вечора зібралося кілька сотень людей. Тут посилений режим охорони, металорамки. Тетяна з родичами приїхала зустріти звільненого з полону сина. Український снайпер Олександр Олійник у заручниках бойовиків був майже 3 роки. Після обміну, каже жінка, одразу зателефонував їй. Він дзвонив, мені вже позвонив. Що я почула, що він мені сказав, мам, я вже на території України, на своїй землі. А більше я не чула нічого, бо я втратила свідомість. Родичі військового кажуть, за час полону йому кілька разів вдавалося зателефонувати додому. Утім, коли бойовики засудили його і відрядили в колонію, зв'язок практично обірвався. Він був в Донецьку в полоні, в СБУ, тут дзвонив звідти, якось там, дзвонив. Раз на тиждень, там, часом навіть два. А вже як забрали його в Макіївку, в тюрму, то він вже не дзвонив, тільки листи писав. Звільнених полонених на литовищі першим зустрічає президент Петро Порошенко. Це найбільший обмін полоненими від початку війни, якого чекали понад 3 роки, каже глава держави. Сьогодні знаменитий день. Задля таких днів варто жити. Сьогодні ми з вами здійснили чудо. 74 українця повернулися додому нашими з вами зусиллями. Привітала звільнених заручників і посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Дипломат заявила, французька сторона також сприяла цьому обміну і надалі допомагатиме звільняти українських бранців. Я хочу запевнити, що ми продовжуємо працювати для того, щоб всі заручники прийшли додому. Після офіційної частини довгоочікувана зустріч із рідними. Військовий Тарас Карп'як у полоні російських окупантів пробув понад 10 місяців. Згадує про це неохоче. Каже, майже весь час провів в одиночній камері. Я просто згадувати не хочу, щоб про те говорити, то треба згадувати. Ну, звичайно, що не гладили по голові, але було. Темної вікна нема, підвал. На початку тяжко, потім краще. Якось було. Я сидів сам в невеликій камері перші 8 місяців. Загалом із полону бандитів ОРДЛО повернулися 73 українці. Одна жінка, колишня військова ЗСУ, відмовилася від обміну. Бойовикам передали 233 особи. 69 колишніх бойовиків не схотіли їхати на окуповані території. Ірина Геращенко каже, терористи звільнили лише частину бранців. На сьогодні, згідно інформації СБУ, в цих списках 177 осіб було. Ми знаємо про місце знаходження 108 громадян. Ми його встановили дуже важко через наші джерела і таке інше. І от цих 108 ми на сьогодні 74 звільнили. Залишається 34 звільнити, а інших встановити їх місце знаходження і боротися за їх долю. Президент Петро Порошенко заявив, Україна докладе всіх зусиль, аби повернути решту українських полонених додому. Сергій Ружицький, Олександр Васильченко, Вадим Ревун, Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер.